Вже шостий рік поспіль на Закарпатті втілюється в життя проект «Церква та громадські організації разом задля екоосвіти в національних парках». Це спільний проект України та Німеччини, який передбачає виховання серед населення ідеї цінності природи і необхідність її захисту. Маємо вже 11 стипендіатів, які навчаються в Німеччині і приймають передові німецькі технології, передові німецькі досвід природоохоронний, який ми намагаємося впровадити у нас. Це першочергово. Обов'язково участь німецьких експертів з питань природоохорони, які, звичайно, що допомагають нам формувати методичні матеріали, готувати різні екопросвітницькі матеріали. Також, звичайно, важлива і матеріальна підтримка Німеччини, оскільки значення Карпат є надзвичайно важливе. Об'єднаними зусиллями релігійних освітніх закладів учасники проекту вже провели чимало тренінгів, семінарів, природоохоронних акцій. Цими днями зустрілися, аби обговорити план заходів на поточний рік. Міський рівень екологічної культури, міський рівень екологічної свідомості, над цим всім треба працювати. І це є завдання проекту. Активності проекту передбачають роботу як з дітками на дошкільному рівні, так і старшими школярами, так і з батьками, так і з вірниками церкви. Напрямку вирішення екологічних проблем. Представники проекту направили всі свої зусилля задля збереження природи Карпат. Робоча група зібрала понад 50 учасників. Це експерти, науковці, активісти, громад та церковні діячі. Наша комісія багато добрих речей робить. Будемо старатися і надалі це проводити, але завжди в такій співпраці із з вами всіма. Тому щиро всі вітайте тут. Нехай дійсно Господь нам допомагає. Екологічна проблема, зокрема засміченості берегів, річкових русел, є напрочуд актуальна на Закарпатті. Тільки цього року в області виявлено щонайменше 40 стихійних сміттєзвалищ. Особливо це стосується саме гірських населених пунктів. Неможливо так уявити собі, щоб люди, які духовно мали би зростати, так мали б можуть засмічувати навколишнє середовище, причому там в гірських річках, де вони ще чисті. В цьому проєкті намагатимемося залучити роботу національних парків в екопросвітництві, а з другого боку церкву, так, в духовному просвітництві, щоб ця співдія дала кращий результат. Ми намагаємось організувати, щоб діти вже росли наступне покоління екологічно просвіченими, освіченими, так, духовно наближеними до природи. Учасники заходу сподіваються, що доклавши всі зусилля, зможуть змінити свідомість жителів краю. Семінар тривав протягом 3 днів. Згодом учасники заходу підготують інформаційні буклети, що сприятимуть підвищенню екологічної культури свідомості в краї.